Сьогодні у нас велике свято. Ми наших маленьких діток, подіюнівців, посвячуємо в юні подіюнчата. Так, як є традиційно посвято в першокласники, в першокурсники, у нас вже давня традиція, якій більше 20 років ми маленьких діток посвячуємо в юні подіюнчата. Це наймолодші наші дітки. У нас свято, ми приймаємо подіюнчат у школу раді, що вони вчились перед першим класом. А це ті подіючатка, вони будуть тут вчитися.